У поминальну неділю поліцейські та члени муніципальної дружини чергують від ранку біля всіх кладовищ міста. Вони слідкують за тим, аби містяни дотримувалися карантинних вимог. Про це розповів інспектор муніципальної дружини Олег Логвин, який слідкує на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Ми чергуємо на кладовищі разом з національною поліцією, підтримуємо правопорядок згідно рішення міської ради. Номер 24 від 23.04.2020 року, кладовища закриті на карантин. І пояснюємо громадянам, які приходять, що кладовища не працюють, щоб приходили після карантину, відвідували свої могили, своїх рідних і близьких. Інспектор додає, не дивлячись на те, що про перенесення поминальної неділі та закриття кладовищ повідомляли, зранку на цвинтар люди приходили. Масово не приходять. Люди знають вже, бачили розпорядження і звернення міського голови по телебаченню в основному. Поодинокі випадки, ми їм пояснюємо і з розумінням ставляться. Правоохоронці та муніципальна дружина слідкують, аби містяни не відвідували цвинтар і у мікрорайоні Гречани. Відповідальний по кладовищах у мікрорайонах Гречани, Лезнево, Ружична, Хмельницького Петро Лазур розповідає. Пів-8 були всі тут, в службі були, от хлопці стоять, які контролюють, значить, людей, мають люди, мабуть, трошки розуму, значить, відносяться з повагою до хлопців, до всіх, значить, є такі, що були, так, хотіли пройти, хлопці охоронники предупредили, що не можна, значить, люди з розумінням розверталися і уходили. Петро Лазар додає, напередодні поминальної неділі містяни приходили прибирати кладовище. Прибирали, де 2 неділі назад прибирали так, не дуже багато було народу, було трохи народу. А так, відколи предупредили, що 24 числа, ще на кладбищі людей не було. Тетяна та Ігор Середюки минулого року на поминальну неділю ходили на цвинтар до батьків. Цьогоріч, каже Тетяна, дотримуються карантинних вимог. Не ходили, тому що заборонено. Я думаю, що так має бути, тому що життя, мабуть, важливіше. І дбати про життя, про здоров'я і про все. Пам'ятати можна і в душі. Я вважаю, що це правильно. Я працюю в медицині, і я знаю реальний стан речей. Всі думають, що апарат штучної вентиляції легень – це просто покласти кислородну масочку і все буде добре. А насправді це надзвичайно інвазивна процедура. Якби більше людей про це знало, більше би дотримувалось карантину. Нагадаю, сьогодні усі кладовища обласного центру зачинені. Про це Суспільному сказала прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. За її словами, на підставі розпорядження Хмельницької міської ради номер 24 від 23 квітня 2020 року кладовища зачинені до кінця карантину. Додає, за зверненням духовенства міста поминальну неділю перенесено на 6 червня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.